Вітаю, колеги. Недавно я задався таким питанням, щоб знайти собі саунд-модератор під довгу цівку на свою R15. І вибір там стояв між різними цівками, щоб глушник, саунд-модератор, ховався для під короткий ствол, під довгу цівку. Тобто ствол десь буде 10,5-11,5 дюймів, цівка 12-15 дюймів. Тобто, щоб саунд-модератор частково заходив під цівку і, можливо, виглядував буквально там на сантиметр, щоб можна було робити довгий хват, наприклад, на R15. Але габарити зброї залишались не дуже великими, ну, в рамках законодавства. І щоб гвинтівка працювала, чи карабін працювали тихо. Тож я зайшов сьогодні знову в магазин зброї «Прапорщик». Як бачите, в них прапорщику в асортименті є, до речі, дуже багато Strike Industries, як окремо, так і, бачите, в зборі є цівка сама по собі, також з окремими елементами, які можуть підбиратися по кольорам. До речі, дякую моєму глядачу і підписнику. Недавно я робив відео, можете десь подивитися, де я трошки так розповідав про свої плани. І в мене були ці елементи золотисті, титанові. Я сказав, що хочу їх перефарбувати в червоне, а мені підписник написав, Telegram, до речі, на Telegram підписуйтесь, у нас є Telegram-чат, він мені написав, що він хоче собі якраз такі золотисті, а червоні він може придбати і ми можемо помінятись. Ну, звичайно, я погодився, ми з ним помінялися, і тепер у мене буде моя ДМР-ка, довга вся чорно-червона, без золотистих елементів. А людині подобається золотисті, тому так. Але саунд-модератори в мене є, і вони, на жаль, дуже великого діаметру. В даному випадку я зайшов в магазин «Прапорщик» і побачив такий глушник від Данія, Денмарк, Нільсен Сонік 45. 45, на жаль, великий, він сюди не стає, але є моделі 40 і 35, здається. Тим паче, що це саунд-модератор 5,8 на 24, максимальний прохідний 8 мм у нього. Ну, 45 говорить за те, що в нього зовнішній діаметр 45. І це модульний саунд-модератор. Як бачите, він, по-перше, напівінтегрований, тобто десь на таку глибину сідає ствол. А що я розповідаю, якщо можна показати? Треба викрутити оцю частину, руки вимазати. Тут якась спеціальна технічний вазелін, це щоб, я так розумію, щоб не прокипало. Як бачите, всередині тут є розсіювач, і сам саунд-модератор корпус, він алюмінієвий зроблений, але в нього інтегровані, вони там якось впресовуються. Ну, коротше, є відео на сайті виробника, впресовуються із нержавійки або сталеві внутрішні елементи. І оцей розсіювач, по-перше, він іде, а вся ця частина – це розширювальна камера. Тобто сюди скидаються гази, вони всередині гасять свою швидкість, гасять температуру, і внутрішня ця частина, зверніть увагу, та, що заходить на ствол, вона вся всередині сталева. По-перше, воно передає тепло, а ця сталева частина на ствол, і таким чином трошки розсіює його. А ці ж інші елементи, це, так, я трошки тут закручу, всі оці камери, вони, ну, в цьому глушнику, я так розумію, вони в комплекті, але всі оці камери, зверніть увагу, зовнішній алюмінієм, всередині стальні вставки, впресовані, і оці камери можна придбати окремо, тобто можна довжину зробити фактично яку завгодно. Ну, остання камера, звичайно, тут повинна бути заглушка. Просто буртик такий є, щоб
теж частково погасити гази. Ну і з іншого боку, можете звернути увагу, розпресована ця внутрішня сталева деталь в зовнішній корпус. Такий цікавий глушник. Я сподіваюся, що в магазині прапорщики з'являться інші моделі, тому що це, на по-перше, модель іде Nielsen Sonic 45, і йде вона для калібрів 6,5 Крідмор, там 7 мм, такого роду зброї, ну під різьбу, як сказав, 5,8 на 24 юнив. Номери свої є, серійні на кожному глушнику, я так розумію. І, до речі, ціна тут, я дивлюсь, не така, як я бачив в інших магазинах на сайті. Тобто, я так розумію, що прапорщику вони можуть бути трошки дешевші. Плюс, не забувайте, що є знижки як для нових клієнтів, покупців, так і більша вже знижка для постійних покупців. Плюс моя особиста знижка, якщо ви приходите і кажете, що ви прийшли від Андрія Забіла з такого-то каналу, наприклад, то вам зроблять знижку там не 8, не 10%, а 12%. Просто приходите і кажете пароль, я від Андрія Забіла, і вам роблять знижку 12% на будь-який асортимент в магазині «Прапорщик», як на бувшій Пушкінській, я не пам'ятаю, як вона зараз називається, так і тут на Січових Стрільців 81. Тож, заходьте, дивіться, вибирайте собі те, що хочете. До речі, це цівка BCM, легенька, тоненька. Тут 30-й глушник тільки може стати. А тут в Strike Industries грідлок цівка може ставати 40-мм глушник, сам модератор і таке інше. Все, дякую за увагу. Щасливо, підписуйтесь.